У Дніпрі дворічний хлопчик із ножем у руках мандрував вулицями міста. Озброєну дитину, що без нагляду дорослих, босоніж, бігала неподалік пам'ятника Пушкіну, помітив випадковий перехожий. Він і викликав поліцію. Розповісти про себе та рідних малий майже нічого не міг. Тож, аби встановити його батьків, патрульним довелося розпитати чимало людей. Одна з продавчинь впізнала малюка, а вже згодом правоохоронці знайшли адресу, де він мешкає. В поліції кажуть, батько хлопчика нині в СІЗО, а мати була в гостях на дні народження. Там хильнула зайвого та заснула. Малий залишився без нагляду, узяв кухняного ножа, штовхнув незачинені двері та й пішов собі гуляти. Як дитина не потрапила під колеса автотранспорту або не стала об'єктом іншого злочину, досі залишається загадкою. Відносно горе матері правоохоронці склали два адміністративні матеріали. За частиною 2 статті 178 адміністративного кодексу – це перебування у стані алкогольного сп'яніння в громадському місці. І за статтею 184 адміністративного кодексу – це невиконання батьківських обов'язків.